Середа, 30 серпня. Час новин на телеканалі «Рудана». В студії Олег Ендріксон. Сьогодні починаємо випуск з таких тем. Загинули за Україну. Вважали, цінили, як воїна сильного. Криворіжці провели в останню путь розвідника Андрія Беркуна і штурмовика Артема Зеленського. Для виконання бойових завдань. Допомагали, допомагаємо і будемо допомагати. Бійці Криворізького підрозділу отримали потужні автівки та квадрокоптери від Ради оборони міста. Потонула людина. Чоловік занурився під воду та зник. Фахівці служби порятунку на воді сьогодні вранці підняли з дна водойми потопельника. Згорів будинок. Особлива небезпека в тому, що у коридорі знаходиться газовий балон. На пожежі на вулиці Хортицькій люди не постраждали. Ворог не залишає у спокої Дніпропетровщину. Рашисти знову завдали ударів по території Нікопольського району. Деталі в коментарі обласного управління ДСНС. Знову під ударом у нас опинився Нікопольський район. Ввечері та рано вранці з важкої артилерії ворог двічі атакував місто Нікополь, випустивши з десяток снарядів. Всі наслідки обстрілів наразі уточнюються. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих. Сьогодні у Кривому Розі останню шану віддали полеглим захисникам Андрію Беркуну та Артему Зеленському. Востаннє попрощатися з побратимами, друзями, найріднішими прийшли близькі люди і товариші по зброї. Юлія Вітряк розкаже про героїв. За професією шахтар, за покликанням – справжній воїн. Майже чверть життя Андрій Беркун віддав Криворізькому залізорудному комбінату. Працював гірничим робітником, кріпильником на шахті Покровська. Був високим професіоналом, передавав знання молодим робітникам. Ця людина була з великої букви, з величезним досвідом, фахівець своєї справи, роботи в шахті. Він не один десяток людей обучив, мене в тому числі. Зробив з мене кращого. Я за це йому дуже вдячний. Це просто велика втрата для нашого міста, для нашого підземного міста, для родини. 12 січня цього року Андрій Беркун поповнив лави ЗСУ. У званні сержанта служив розвідником, санітаром розвідбатальйону. Остання бесіда, він мені дзвонив, він приїхав в Кривбас, сюди в Кривий Ріг, додому вони проїздом були. Казав, що на один день, слідущий раз, як приїде, то зрінемося обов'язково. Але більше зустрітися їм так і не судилося. Життя 47-річного воїна обірвалося 26 серпня біля села Кліщеївка Бахмутського району на Донеччині. Без чоловіка залишилася дружина, без батька – дві доньки і син. У горі і скорботі – рідні, близькі, друзі. Навчалася з Андрієм Беркуном в одній Зеленській середній школі. 10 років, 9 класів він закінчив. Я його пам'ятаю дуже веселим хлопцем, завжди приходить на допомогу. Я навіть декілька років сиділа з ним за одною партою. У мене тільки позитивні емоції про цього хлопця. Свій останній спочинок на центральному цвинтарі сьогодні знайшов і командир відділення штурмового взводу механізованого батальйону Артем Зеленський. Артем дуже гарний товариш був. І був дуже гарний командир, командир першого відділення штурмової роти. Дуже гарно працював. Хлопці вважали, цінили як воїна сильного. Загинув він, хлопці, перед Бахмутом. Ми були в защиті, загинув він під час мінометного обстрілу. За життя криворізький воїн на позивний «Зєля» був фахівцем автосервісу. Мав дружину та 7-річну доньку. В перші дні війни, 27 лютого, він добровільно пішов боронити вітчизну від російської навали. І до останнього чесно виконував свій обов'язок. У День Незалежності України у селі Іванівське його серце перестало битися. Казав, що там, де він, там, де він воює, там справжнє пекло. Сказав, що буде захищати Україну до останнього і буде захищати свою родину і всіх своїх рідних. Сьогодні ми втратили друга
Без батька залишилась донечка, без чоловіка дружина. Справжній герой України, який загинув. І він... Ми всі повинні бути йому вдячні за його подвиг, адже якби не він, то ми б тут, певно, і не стояли би. Тому слава герою, слава Україні. Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день. Потужні машини для виконання бойових завдань. Сьогодні криворізьким захисникам передали капітально відремонтовані автівки та сучасні квадрокоптери. Детальніше в сюжеті. Ці відремонтовані автівки незабаром відправляться на фронт. Після ремонту вони готові до виконання будь-яких завдань. В автомобілях проведено повну модернізацію, виконані відновлювальні роботи, капітальний ремонт двигуна, відновлено ходову частину, проведено зварювальні роботи та лакофарбові роботи. Хотілося б подякувати радіооборони міста Кривий Ріг та особисто Олександру Юрійовичу Вілкулу за надану допомогу Збройним силам України. Ключі від машин, які фактично отримали друге життя, військові отримали від голови Ради оборони міста Олександра Вілкула. Передали сьогодні для 129-ї бригади ТРО ще 7 капітально відремонтованих і спеціально там оснащених, підготовлених автомобілів ГАЗ-66 і 10 нових квадрокоптерів «Мавік». Ми продовжуємо допомогу військовим частинам Збройних сил, Нацгвардії, тероборони. З початку повномасштабної війни на це витрачено майже 1,5 мільярда. Машин більше 500 вже. Це і грузовики, і джипи, і пікапи, і мікроавтобуси. Квадрокоптерів 513, точну цифру скажу, 35 БПЛА, це з крилами, це такі розвідники, які літають на 30-40 кілометрів. Допомагаємо і будемо допомагати. Загалом Рада оборони надала допомогу більш ніж сотні військових підрозділів. Закупівля автомобільного транспорту, ремонт автомобільного транспорту, будь-якої техніки неможливо робити за бюджетні кошти. Неможливо. Це все робиться за власні кошти. За власні кошти за рахунок Ради оборони фонду «Набат». Машина після ремонту, я вважаю, дуже необхідна і дуже потрібна для фронту. Це легкий тягач, який до сподоби буде як спецпідрозділом, так і звичайним артилерійським підрозділом. Це малий тягач, можна міномет, боєприпаси підвозити. Він дуже прохідний, скрізь прохідний, позашляховик. Ігор Кононенко, Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день. З початку літа на водоймах Кривого Рогу загинуло троє людей, серед них одна дитина. З учорашнього дня фахівці аварійно-рятувальної мобільної служби рятування на воді займалися пошуками чоловіка, що потонув у Покровському районі. Сьогодні вранці тіло загиблого підняли з 3-метрової глибини. Іван Проводов, далі. Купання у нетверезому стані стало причиною загибелі криворіжця на річці Саксагань поблизу житломасиву «П'ятий Зарічний». Чоловік занурився під воду та зник. Порожні пляшки від пива та оковитої, залишки багаття в рукотворному мангалі. Так виглядає місце вчорашнього банкету у лісосмузі між 5-м Зарічним та 129-м кварталом. Відпочивальники розпивали спиртне та втамовували спеку у воді. Для одного з чоловіків занурення стало фатальним. Від вчорашнього вечора на річці Саксагань тривали пошукові роботи. На жаль, пошуки результатів не мали, так як ми працювали на півтемну пору доби. Сьогодні зранку водолазно-пошукова група виїхала знову на місце події і підняла тіло чоловіка, який знаходився на відстані 5 метрів від берега та достали його з глибини 3 метрів. Потонулому чоловікові було 32 роки. Тіло загиблого передали правоохоронцям. Тіло направили на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. Дана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують обставини. Вживання спиртного у спеку може призвести до катастрофи, відзначають лікарі. Алкоголь діє як судинно-розширювальний засіб, людина втрачає рідину, порушується терморегуляція, є ризик отримання теплового удару або судинних проблем. Особливо це небезпечно, коли людина відпочиває біля води, адже тіло перегріте, терморегуляція порушена, і якщо воно заходить в воду, звичайно, відбувається перепад температури.
може статися спазм різкий судин, а це вже, скажімо так, негативний фактор для серцево-судинної системи, і особливо, якщо є якісь хронічні захворювання серця та судин, та й навіть без хронічних захворювань, коли відбувається різкий спазм судин, людина може втратити свідомість, може відчути судоми в ногах. Плюс порушується ж і координація, і, скажімо так, відчуття себе в просторі. І коли стається якась катастрофа в воді, людина вже не може адекватно реагувати і зробити щось швидше, щоб виплисти, щоб врятувати себе. Звідси і може статися утоплення, на жаль. Ще одна з частих причин надзвичайних ситуацій на воді – купання в невстановлених та непризначених для цього місцях. Цьогоріч у місті офіційно не відкрито жодного з пляжів. Рятувальники радять не випробовувати долю і користуватися послугами за міських баз відпочинку. Водойми Турбас пройшли обстеження дна та мають на узбережжі рятувальні пости. Іван Проводу, Артем Кравченко. Це день. Сьогодні близько півдня у Довгинцівському районі сталася пожежа. Зайнявся житловий будинок по вулиці Хортицькій. На місці працювала наша знімальна група. Середа виявилася по-особливому спекотною для жителів вулиці Хортицькою. За моєю спиною знаходиться один з приватних будинків. Він догорає. Місцеві кажуть, що особлива небезпека в тому, що у коридорі знаходиться газовий балон. У рятувальників вдосталь роботи. На місці працюють кілька пожежних автівок. Поряд із охопленим вогнем будинком – родичі людей, які тут живуть. Я сидів вдома, мені поступив дзвінок і сказали, що у твоєї сестри дом горить. Я одразу в машину приїхав сюди. Я тільки що перезвонив, спросив за дітей. Діти всі возле неї. Згодом стало відомо, під час пожежі люди не постраждали, а от будинок вигорів вщент. Ліквідація пожежі ускладнювалась тим, що всередині будинку знаходився газовий балон, який міг в будь-яку секунду вибухнути. Тому рятувальники максимально намагалися і ліквідувати займання, і не наражати себе на небезпеку, тому що збереження життя і здоров'я людини, особового складу – це найголовніше. Пожежу на даний момент ліквідовано, вогнем знищено повністю будинок. Ліквідували займання 10 рятувальників, залучено 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Всі обставини даної події з'ясовують правоохоронні органи. Олег Хендриксон, Владислав Талалай. Цей день. 11 гектарів родючої землі за добу. Така статистика пожеж в екосистемах по області. За даними обласного управління ДСНС, в регіоні учора загасили 34 пожежі на відкритих територіях. Горів очерет сьогодні біля Солоного озера на Східному. Рятувальники нагадують про необхідність дотримання правил поводження з вогнем, особливо у такі спекотні дні, як зараз. Для військових, правоохоронців, працівників СБУ та інших воїнів, які дають відсіч російській агресії, Кабмін спростив процедуру отримання статусу учасника бойових дій. Це стосується переліку документів, які треба надавати захисникам. Тепер це буде одна довідка. Раніше це було багато документів, і тут могли бути маніпуляції, оскільки людині могли вказати, що або не всі документи, або якось не так складені документи, які вона подає. І це могло бути приводом для відмови в отриманні статусу учасника бойових дій. А зараз вже встановлено один документ, це конкретна довідка, яка просто заповнюється там по графах. Тобто тут уже вказати якось невірно чи некоректно, в принципі, неможливо. Головне, щоб ця довідка підтверджувалася потім, якщо виникне питання, наприклад, у комісії, щоб цю довідку можна було підтвердити іншими документами, такими як там бойові виходи, тобто це або реєстрація в журналі, або якісь спеціальні накази, коли особі дається завдання саме бойового виходу на ту чи іншу територію. Цей день триває. Ось про що будемо говорити далі. Дружня місія. Ми дуже класно виступили, ми представили нашу Україну. Криворізький театральний колектив «Крок» повернувся з поїздки до Фінляндії. Про жорстокість і людяність. Над собакою познущалися діти. Ветеринари і волонтери виходжують собаку, що постраждала від дитячих рук. Підготовка до виступу на Олімпіаді. Ексклюзивне інтерв'ю з майбутнім олімпійцем Денисом Кушніровим.
Сьогодні ранковим потягом зі столиці до Кривого Рогу повернулися учасники театрального колективу «Крок» 10-ї музичної школи. Так завершилась незабутня подорож до Фінляндії. Діти представляли наше місто у День незалежності України та на святкуванні Дня фінського міста Еспоо. Між Кривим Рогом та Еспоо підписаний меморандум про співпрацю в освітній, спортивній та культурній сферах. Юних артистів зустрічала сьогодні і наша знімальна група. Завершився дружній мистецький візит криворізьких дітей до Фінляндії. Криворізький потяг, перон станції Рокувата. Тут зустрічають учасників театрального колективу «Крок» 10-ї музичної школи. Втомлені від далекої дороги, але задоволені юні артисти не приховують радості від нових знайомств та вражень. Це дуже потужно було, дуже яскраво. Ми за 3 дні 6 концертів дали. Ми дуже втомилися, але це дуже яскраво. Ще нам дали квиток за виступ в парк атракціонів. І в останній день ми гуляли весь день. Країна просто фантастична, дуже позитивні враження після цієї поїздки, після цих гастролів. Я вважаю, що ми дуже класно виступили, ми представили нашу Україну. Так я думаю, ми пишаємося, і це дуже класна можливість для нас є. У місті Гельсінки гурт «Крок» представляв концертну програму на День незалежності України. Криворізькі діти взяли участь і у святкуванні Дня міста партнера Еспо. Ми саме подорожували з метою культурного освітнього обміну. У нас дуже було багато концертів, виступів, спілкування, офіційних прийомів. 24 числа в Хельсінкі відбулася акція «United for Ukraine, United for Peace» в підтримку України. На Сенатській площі велика хода була, 4-5 тисяч людей, українці, фіни, соняшники, прапори. Багато дуже було офіційних осіб, посли, прем'єри і для нас було, ми плакали. Дуже сприймали класно, починаючи від запитань про костюми, звідкіля ми. Я вже сказала, це Кривий Ріг, ми постійно Кривий Ріг. Поза увагою мешканців Гельсінки та Еспо не проходили навіть репетиції дитячого колективу з України. Люди збиралися, це було там біля величезного басейну, була величезна площадка, де ми проводили репетицію, танцювали, співали. То люди просто приходили, збиралися, у них там як амфітеатр такий є, вони просто сиділи і слухали пісні, ті, які ми репетірували, проводили репетицію. І потім аплодували нам, навіть ми йшли через басейн, це дуже-дуже далеко, десь за 1,5 кілометр, і вони нам аплодували з іншої сторони. Вони дуже не емоційні, тому ми для них були таким спалахом, бо у нас яскравий одяг, у нас яскраві костюми, і ми дуже емоційні і співаємо досить голосно, потужно, і ми для них були просто враженням, я думаю. Незабутня подорож відбулася за підтримки мерії Еспо, посла України у Фінляндії Ольги Дібрової та голови Ради оборони Кривого Рогу Олександра Вілкула. Концерти наших талановитих криворізьких дітей стали реальними подіями для Фінляндії. Мені телефонувала посол України в Фінляндії, керівництво міста Еспо, всі дякували за те, що наші молоді таланти приїхали. Будемо продовжувати робити все для того, щоб навіть в умовах війни діти в нашому місті мали можливість розвиватися. І будемо продовжувати розвивати стосунки з іншими містами і демонструвати всім, що Кривий Ріг – це справді круто, і тим підсилювати, в тому числі, статус України на міжнародному рівні. Це також, цей творчий фронт, це також дуже важлива складова нашої майбутньої перемоги. Роди Боже, жито, жито, на нове є літо, літо. Роди Боже, бджоли, бджоли, щоб були здорові. Роди Боже, жито, жито, на нове є літо, літо. Роди Боже, бджоли, бджоли, щоб були здорові. Валерій Кожухар, Владислав Талалай. Цей день. На мікрорайоні Сонячному підлітки познущалися з собаки, били гілками та закидали камінням. Після знущань собаці стало зле. Волонтери відвезли її до клініки. Наші журналісти поспілкувалися з очевидцями подій та ветеринарами, які нині піклуються про скривдженого пса. Це Дора. Її собаче життя не солодке, а все через людську жорстокість. Над собакою познущалися діти. Зараз нею опікуються криворізькі ветеринари та волонтери. Це відео зняли очевидці. Група підлітків жорстко лупцює собаку. Якби не ось ця дівчина, невідомо, чим би усе скінчилось. Олена – волонтерка-зоозахисниця. Розповідає, як усе відбувалося. Близько 8 вечора зателефонували нам і сказали, що на Сонячному
діти б'ють собаку. І так б'ють, що чує весь район. Прибіжіть, будь ласка, зробіть щось, бо вони її заб'ють, вони її вб'ють. Ну ми ж одразу всі діла свої кинули, побіжали на місце. Коли ми прийшли, була толпа дітей з палками, з камінням, і поруч сиділа маленька собачка, яка була у шоці. Підлітків запитали, навіщо кривдити живе створіння. Виявляється, покарали тварину не за таку вже й серйозну провину. Вони почали кричати, що це не що вони не всі били. Це був один хлопчик, яку собака його дуже розлютувала. Я говорю, що трапилось, що собака вам зробила. Сказали діти, що він построїв за гаражами шалаш. І якоби собачка туди забіжала і спала. Це хлопчика дуже роздратувало, і ми вирішили її наказати. Після цього інциденту собаку забрала власниця. 3 дні вона була вдома, та стан тварини дедалі погіршувався. Волонтери відвезли Дору до ветеринарної клініки. Лікарі одразу ж підтвердили, що собака отримала фізичні ушкодження. Під час дослідження вона помочилася, і там була кров. Тобто це однозначно ненормально, це однозначно патологія. Кров була сечового міхура. Ми знаємо, що таке можливо після якоїсь сили великої, надлишкової сили. Іноді до нас приносять тварин однозначно вдарених, це бачили, і така кров тече з сечового міхура. Тобто, мабуть, була якась травма і така досить чутлива травма. Зараз Дору лікують в одній з ветеринарних клінік нашого міста. Зі слів Олени, родина хлопчика, який завдав собаці ушкоджень, дала 2000 гривень на лікування. Та це навіть не половина витраченої суми. Волонтери зазначають, навіть після пережитого собака не стала злою та агресивною. Допомоги від небайдужих до тварини чекають волонтери групи «Ми разом Кривий Ріг». Зв'язок через соціальні мережі. Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день. У бібліотеці на Поштовому провели другий захід з циклу під назвою «Вшановуємо пам'ять героїв Іловайської трагедії». Молоді про героїв-захисників розповідали співробітники міського історико-краєзнавчого музею. 9 років тому під Іловайськом розгорнулася одна з найстрашніших битв для української армії у протистоянні на Донбасі. Бої тривали майже місяць і увійшли в історію під назвою «Іловайський котел». У бібліотеці на Поштовому на вшанування пам'яті полеглих провели тематичний захід. Цей захід дуже важливий для нашої молоді, тому що ми хочемо донести їм, що пам'ять про героїв – це найвища ступінь в самоідентифікації наших українців. Ми не можемо зараз, поки триває війна, згадати всі імена, всіх героїв, але ми можемо зробити так, щоб ця пам'ять була дійсно живою і дієвою. В Іловайському котлі загинуло більше 300 бійців, майже 500 отримали поранення. Багато захисників потрапили у полон. Загалом до початку повномасштабної війни Україна втратила в АТО ООС більше 4000 вірних синів. Повномасштабне вторгнення, як ми знаємо, ще не припинилося. І точну кількість ми не можемо сказати. І ми не можемо розповісти їх історії допоки що. Але можемо говорити про те, що через деякий проміжок часу історія все поверне на свої місця. Серед слухачів були курсанти військового ліцею та поліцейські. Для тих, хто прагне пов'язати своє життя з воєнною справою та службою в силових структурах, Іловайський котел – не порожні слова. Це приклад відданості служіння батьківщині. У 2014 році росіяни обманули наших, коли виходили наші з окруження. І вони обманули, і як вони почали виходити, наші, вони почали стріляти по нашим. І загинуло дуже багато людей. Цей момент. Ігор Кононенко, Артем Кравченко. Цей день. З олімпійською ліцензією до рідного міста. Криворіжець Денис Кушніров завершив виступ на чемпіонаті світу з кульової стрільби, який проходить нині в Баку. Змагання принесли нашому земляку можливість представити Україну на літній Олімпіаді 2024. Найпрестижніший міжнародний спортивний форум відбудеться наступного року в Парижі. Наш Іван Проводов сьогодні зустрівся з майбутнім олімпійцем у тирі 7-ї спортивної школи.
Не дуже вдалі спроби проявити себе у боксі та плаванні та стрімке кар'єрне зростання у кульовій стрільбі. З 2004-го цей вид спорту став для Дениса Кушнірова сенсом життя. За півтора роки стрілець отримав звання кандидата, ще за стільки ж майстра, а у 2008 році став майстром спорту України міжнародного класу. Престижні змагання та успіхи в них дозволили Криворіжцю закріпитися в національній збірній країни. Саме найперша така дуже велика нагорода – це в 2008 році, це ще в школі був чемпіонат Європи. Ми командою, трійкою виграли, перші стали. А потім в 2010 году я виграв чемпіонат Європи особисто і командно ми виграли. Також в 2010 году були юнацькі Олімпійські ігри, я виграв їх також. Далі 12-й рік, Кубок світу, третє місце, ну а потім трошки все почало не завдаватися. Ну, були там медалі, але командні особистих на таких змаганнях, як Європа, світ не було. Ось моя остання світова медаль це була в минулому році на чемпіонаті світу в Єгипті. Я другий був в команді також. Отриманим навичкам та спортивним званням Криворіжець завдячує першому тренеру Геннадію Чапалі. Він же познайомив спортсмена зі стрільбою з пневматичного та швидкострільного пістолета на дистанції 25 метрів. Нині Rapid Fire Pistol – коронна дисципліна, в якій виступає Денис Кушніров. Підготовка до олімпійського циклу розпочалась для Дениса торік, а вже у 2023-му стрілець був успішним на Кубку світу в Перу та Європейських іграх. Відтак спортсмен отримав путівку на участь у чемпіонаті світу. Його приймало Баку. На цих змаганнях Денис Кушніров виборов 6-те місце. Цього вистачило для того, аби завоювати ліцензію на участь у 33-тих літніх олімпійських іграх. Це одні з найважчих моїх змагань, тому що я захворів. Так склалося, і в мене був настільки забитий ніс, що я не міг дихати. І якраз максимум пік болячки припав на старт. І я не там у нас справа ділиться на дві половинки, стріляємо в два дні. Перед першою половинкою я не поспав тільки 4 години, було важко. А перед другою ще важче, тільки півтори, і там вже треба було боротися, я боровся, витягував себе на максимум, все, що тільки можна було. І давно я так не працював, але загалом все склалося. Підготовка до Олімпійського року – надважливий етап у спортивній кар'єрі, ділиться Денис Кушніров. У вересні на нашого земляка чекає чемпіонат та Кубок України. Далі нетривала відпустка і знову пістолет та мішень. А ще відповідальні міжнародні змагання. Денис Кушніров представлятиме місто і країну вже вдруге на Олімпійських іграх. У 2012-го він брав участь в Олімпіаді у Лондоні. Наступного року на майстра спорту міжнародного класу чекає вояж до Парижу. Іван Проводу, Артем Кравченко. Цей день. Бажаємо успіхів нашому спортсмену. На цьому випуск завершено. Свіжі актуальні новини у наших соцмережах в режимі 24/7. У цій студії зустрінемося завтра. Бережіть себе.